цій хаті 50 років назад проживали мої діди і баба. Валентина Циганок веде до батьківської хати. Тут у 1933-му жило 12 людей. Її баба з дідом та 10 дітей. Їсти було нічого, всього було запасу. Десь, може, на місяць чи на півтора. Комора була там, на тій стороні. І виділяла на кожен день їжу, щоб не померли. Всі надголодь жили, але всі вижили. Так, голодом і силою людей тоді заганяли в колгоспи. Дід Валентини служив Богові і йти до колгоспу не схотів. Їх із цього будинку відірвали, було ж то дітей чимало, відірвали і сінній комору. І розказував батько маленьким, як був, відкриє двері із хати, а сніг у хату мете. Того ж року були в селі смерті від голоду. Розповідав мені мій свекор, і були в його ще менченькі братики і сестрички. І сестричка, і братик померли. Животи, каже, великі такі були, вони попухли і з голоду померли. А тут живе двоюрідна тітка Валентини – Катерина Гурин. Зараз жінці 90. В 33-му їй було 3 роки, то про той час знає тільки з розповіді рідних. Ну, заставляли ж у колхози йти, понімаєш? В 47-му Катерині Гурин йшов 17-й. Ото я вишиванці даду. Пам'ятає смак гнилої картоплі, яку збирали її брат та сестра в полі. І ходили по щавель, і рвали опуцьки, ситняки ото по болотах і рвали, доїли. Бо все на зелені жили. Я сама вже опухла почти. А на цьому фото вона з матір'ю племінниці, своєю подругою. Ми помість там жили, ніхто ні в колгосп не пішли. Не давали колосся збирати на полі. А вона подруга, іду. І я з нею пойду поможу їй збирати колоски. А тут хоп, обіщик їде на коні верхом. А ми в коноплі. Проїхав конем обіщик. А ми тоді з конопель, да, бігом, да, додому. Згадує, як в селі був суд над жінками, які забрали з колгоспного поля колосся, щоб не померти з голоду. Взяли жито, серпави так, де колосся нам різали, дав мішок. Півкілограм там чи півкілограма, а обіщик захватив, де по 6 місяців дали. Ще одній жительці цього села у 47-му виповнилось 7 років. І сперша весною не було ще й щавлю, де коло церкви там липи стояли. Так ми оце діти усі з села під тими липами лежали і збирали оті насіннячка і лозали. Мати блинці пекла з щавлю. Такі блинці, ізвиніть мені, як ото корова літом нагідить, так отакі блинці були. І ми їли, тому що їсти було, не було нічого. Тоді її сім'ю, мати та 4 дітей, врятував від голодної смерті односелець. Мати пішла до того діда, каже, позичте мені пуд зерна, я вам 2 принесу. Мати змолола, дотягли. Мати уродила, мати за 2 пуди навазила до того діда, виникає ні стекло. Не буду я на твоєму горі наживатися. Пуд позичала, пуд я й заберу. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.